поставимо тарілочку знову. Дамо Ромочці ложечку. Ложечку, да. Покладемо їжу, наші залишки. Ой, быстро! Быстро! Яку ложечку? Оцю ложечку чи оцю ложечку? Яка ложечка? Да, яка тобі ложечка подобається? Ця чи ця? Якою будеш їсти? Все, не хочеш? Бери цю тоді. Будеш цією ложечкою їсти? Або ця, яка ложечка? Обидві? Оцю будеш? Давай. Розвертай. Ні, ні, давай. На чорку. Оцією? Давай. Двома? Обома ложками ніхто не їсть. Давай, вибирай. Давай, Аня. Бери ложечку. Бери ложечку, не чорпай на ложечку. І в ротик. І сюди собі в ротик. І сюди в ротик, так. Давай. От так, молодець. А давай ще раз. А давай ще. Бачиш? Так, от так. Перевернемо ложечку. Перевернемо другою стороною. Переверни ложечку. А, в ротик, давай, бігом, в ротик. Бери в ротик, давай в ротик. Давай собі в ротик, давай. Молодець, давай. Молодець. Давай ще ложечку начорпай. Ой, так клас! І тепер в ротик давай сюди. В ротик давай. Давай в ротик. Ой, ти молодець! Клас! Молодець! А давай мама тобі, давай. Ти хочеш тут так от, да, з мамою? Ну так з мамою. А доїмо картошечку? Давай доїмо картошечку. Отак з мамою, да, отак. Так. Картошечку доїмо. А, жучок, давай. А? Давай вже доїмо. Ти жучок малий, ти малий жучок. Давай, а. Давай, а. А, молодець. Давай ще. Давай ще. Давай. І будемо гратися. Давай. А. А ну пробуй. Мама зараз сік буде робити тобі. Мандаринок сік. Так, видавлюй сік. Ти прям в ротика запхав? Ну, добре. Тут поменше, бери в ротик. А, в ротик. Бери в ротик. Інше я на сік пущу. В ротик, бери ручкою, а. Чвакаєш? Не хочеш? Добре. Будеш пити сік. Що, так смачніше чи не смачніше? Чи дольками? Бери дольку. Бери дольку. А, ні, бери. Ой, молодець. Ти молодець. Да, ти молодець. А сік тобі сподобався? Чи краще так їсти? Ну, чувака, тут такі я заберу. Смачно як. Клас. Оту смакота, Ромка. Ти що таке не пить? О, таке смачне, зайкін. Ой, класно. Дуже смачно, да. Дуже смачно. Давай, зайки, прибираємо. Прибираємо. Ось так, гарний хлопчик. А, самолітики там. Літачки, вертоліт, літачок, гвинтоліт.